Кожна дата – це символ. Символічно, що у День пам'яті та примирення 2022 року у Миколаєві звучить сирена повітряної тривоги. Сьогодні миколаївці згадують події Другої світової війни. Одним з її символів у місті став концентраційний табір «Шталаг-364» у мікрорайоні Темвод. Таким символом він став через те, що понад 40 тисяч радянських військовополонених пройшли через цей табір. І за різним оцінкам до 30 тисяч радянських солдат, офіцерів, а також відповідно громадянських осіб було тут знищено нацистами. Також слід відмітити, що цей табір певною мірою відзначився сумно в історії Голокосту на Миколаївщині. Після звільнення навесні 1944 року у Миколаєві від гітлерівців табір недовго пустував. Вже влітку 1944 року сюди був переведений з Курганської області Шандринський табір для військовополонених номер 126 НКВС, де, власне кажучи, вже утримувались німецькі військовополонені. І перебували військовополонені гітлерівці у Миколаєві до 1947 року. Як свідчить практика нинішньої війни, Україна полонених росіян для примусових робіт не використовує, що теж символічно. Алло, мамуль, все хорошо, со мною хорошо десь обращаються, мам. Відбулася розмова у символічному місці, біля пам'ятника героям-ольшанцям, які розпочали у 1944 році операцію з визволення Миколаєва від нацистських загарбників. Кандидатка історичних наук Оксана Господаренко говорить про символічні паралелі у діях політичних режимів гітлерівської Німеччини та путінської Росії. Німецькі нацисти після програшу у Першій світовій війні прагнули відродити тисячолітній рейх. Однією з основних тез був розділений німецький народ, який страждає у різних країнах. Так і в сучасній Росії. Після поразки у Холодній війні із Заходом вони хочуть відродити хоча б частково Радянський Союз і перетворити на Росію території, де проживають росіяни. І навіть російськомовні. Також Російська Федерація продовжила нацистську практику вивезення людей з окупованих територій. Вони потрапляють у фільтраційні табори вже на території Російської Федерації, і звідти доля більшості із них наразі, скоріше за все, невідома. Є інформація про те, що частину з них переселяють вглиб Росії, на далекий схід, і там вони залишаються на певний час навіть без документів, тому що українські документи у них вилучаються. А для виправдання своїх дій путінці використовують просту формулу – ми перемогли фашистів у Великій війні, тому всі, хто виступає проти нас – фашисти. Черчилль говорив, що фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами, і ми бачимо підтвердження цієї тези в сучасній Росії, де історична політика передбачає, що перемога належить виключно російському народу. Все, що відповідно випадає за межі історичної політики Російської Федерації щодо Другої світової війни, оголошується фашистським і нацистським, і відповідно має бути знищеним. Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв.